Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушимо знов до лісу. Але сьогодні ми зустрінемо в лісі людину, яка про нього піклується. Хто це може бути? Так, це лісник. Це людина, яка доглядає ліс. І він стежить, щоб у лісі не було сміття, щоб дерева не хворіли, допомагає тваринам узимку, слідкує за безпекою людей у лісі. Він знає всі стежки, вміє користуватися спеціальними інструментами. У лісника дуже багато роботи, але йому іноді буває самотньо. Як ви думаєте, діти, кому б він зрадів у лісі? Хто може бути його вірним помічником? Вірно, собака. Вона може допомогти ліснику, охороняти його, ходити з ним до лісу, чути небезпеку. Але у нашого лісника ще немає собачки. Пропоную, діти, сьогодні зробити для лісника його вірного друга – собаку з техніки орігамі. Чи готові ви допомогти ліснику?
Дорогі друзі, я дуже радий, що ви сьогодні допомогли мені, і в мене з'явився вірний друг собака. Тепер мені буде не лише легше працювати, а й веселіше. Я бачу, що у вас добре серце. Пам'ятайте, хто любить ліс, той береже його. Щиро дякую вам і до нових зустрічей у лісі.